На Львівщині масове отруєння. За допомогою до медиків звернулися більше ніж 40 людей. Серед них 5 дітей. Усі вони перед тим були на весіллі. Чим могли отруїтися, дізнавалася Христина Гашенко. За допомогою до медиків інфекційної лікарні львів'яни та жителі області почали звертатися уже наступного дня після святкування весілля. Всі з однаковими симптомами. Попередній діагноз – гостра кишкова інфекція. Всі поступали зі скаргами на підвищення температури тіла, в когось була тошнота, блювота, в когось болів живіт, в когось спостерігалися часто рідкі стілець, ну і загалом явище такої загальної інтоксикації. Чим отруїлися, весільні гості не знають. Кажуть, їли усе. Більше здається, що м'ясне. Хтось їв одне м'ясне, хтось друге, що може навіть не одне, а може щось декілька страв було недобрих. Щось мусило з'їсти недобре. Думаю, якісь салати з майонезом або щось таке. У приміщенні, де святкували весілля, працівники обласного лабораторного центру відібрали проби води та продуктів, з яких готували страви. Перевіряють також працівників закладу. На жаль, ще одна людина не з'явилася, там 9 обслуговуючого персоналу, але я надіюся, ми і цю людину теж обстежимо. Тобто, чому ми обстежуємо персонал? Бо не виключено, що хтось з них міг бути причиною розповсюдження збудника, який послужив до цього захворювання гострої кишкової інфекції. На кухні ресторану, де святкували весілля, антисанітарія, заявили після перевірки у Держпродспоживслужбі. Керівника закладу оштрафують на 22 тисячі гривень. В загальному було брудно, все обладнання було неприбрані столи, холодильне устаткування, все просто було брудне. Це просто таки був якийсь як весілля, ажіотаж, і от ніхто за цим за порядком там не слідкував. Поговорити із керівництвом ресторану нам не вдалося. На дверях оголошення зачинено. Тим часом у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення санітарних правил та норм», яка передбачає позбавлення волі до 3 років. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львів.